На Прикарпатті викрали дитину. 16-річну дівчину, яка з подругою поверталася з дискотеки, невідомі силомій заштовхали в машину і повезли у невідомому напрямі. До терапії моя дочка, яка пропала з суботи на неділю. Ані сну, ані відпочинку. Тетяна Тацюк уже кілька днів у пошуках. Її дочку викрали невідомі. Їх догнала якась машина. Їхали обидві з подружкою. Подружка вирвалася, її затягнули в машину. Тієї ночі Юля з подругою поверталася з сусіднього села Росухач з дискотеки. Подіти була в салатовій кофті, чорні ласіни і чорні босоніжки. Від сільського клубу до будинку Юлії якихось 2 кілометри, півгодини пішки. Машина наздогнала дівчат посеред поля. Невідомі начебто запропонували підвести. Однак ті відмовили. Тоді зловмисники силомій заштовхали дівчину в авто. Не могла насісти в чужу машину. Вона була дуже... Не могла б насісти в чужу машину. Подружці Юлії Христині поталанило більше. Дівчина вирвалася від зловмисників. Нині її допитують правоохоронці. Саме вона закликала на допомогу. Селяни намагалися наздогнати невідомий автомобіль, та даремно. Зі слів очевидців, це найімовірніший автомобіль ВАЗ «Жигулі». З приводу кольору так само точної визначеності немає. Батьки вкраденої дівчини звернулися в міліцію. На пошуки неповнолітньої кинулося усе село. Правоохоронцями створено 20 пошукових груп. До їх складу увійшли працівники Груденківської, Коломийської, Снятинської міліції, працівники спецпідрозділу обласної міліції. Загалом працює понад 130 чоловік. Оглядають територію усіх прилеглих населених пунктів, оглядають закинуті приміщення, прочісують лісові масиви, оглядають навколо поля, тобто всі ймовірні місця, де може бути перебувати дитина. Та поки усі зусилля марні, пошуки тривають уже четвертий день. Хто міг викрасти дівчину, невідомо. У сільському клубі лише припускають, таке могли вчинити приїжджі. Марія Степанівна працює тут уже 15 років. Жінка знає, чи не усю молодь тутешніх сіл. Каже, тієї ночі в клубі розважалися невідомі хлопці. Абсолютно я нічого особливого не могла замітити за ними. Зайшли, ну і вийшли. Одне, що я могла, я коли йшла додому по цій вулиці, по цій трасі, прогналася машина біжевого кольору. Це якась чужа машина, і ззаді сиділи люди. Для односельців викрадення дівчини стало справжнім шоком. У школі про Юлію відгукується як про старанну ученицю. Ну, Юлія була як звичайна сільська дівчинка. Вчилася в міру своїх можливостей, навіть назву, посередньо вчилася, але старанна. Спортсменка. Брала участь у танцювальному гуртку. Трудно мені сказати, чи вона це мала спровокувати, але скоріше всього, що ні. Це вона стала просто жертвою. Я так собі думаю, що ці хлопці, які були за кермом машини, що вони собі просто шукали якоїсь жертви, і ці дівчата стали. Наразі 16-річна Юлія оголошена у всеукраїнський розшук. Правоохоронці розглядають та перевіряють усі версії. А батьки просять усіх небайдужих допомогти у пошуках дочки. Надія в мене є, що вона буде жива і здорова. Я прошу, щоб всі допомогли, всі, хто є, всі, сусідні села, всі, які є тут села. Будь ласка, повиходьте з домів. Я вас дуже прошу. Може, якісь річки у вас є, може, якісь озера, пройдіться там. Світлана Маленюк, Лариса Фріїшин, Василь Пилипів, телеканал 402.